Львів, ваша Коліївщина, вулиця братів Рогатинців. Давайте пройдемо через площу Коліївщини. Фонтан, бачите, досі не запустили. Я вже думав, що фонтан запустили. Його досі не запустили. Ходимо на стару єврейську. Цікаво, бачите, ця частина староєврейської порожня, а далі знов багато людей. Це звірятко, це виявляється дівчинка. А я завжди думав, що хлопчик. Ха-ха-ха. Я думав, що самець, а то самочка. Уявіть собі. Так, стара єврейська. А йдемо проти сонця, але сьогодні такий день, що можна йти проти сонця. Воно не надто заважає перегляду. Що, прямо чи за капелками? Та як скажете. Можу так, можу так. А давай трошки за капелками. Тоннель, можна сказати. Залишки старого моря є ресторан «Королівська пивоварня». Це. Хто любить дивитися футбол, напевно його тут зручно дивитися. Тут теж ножки залишки моря. Історично. Йдемо далі. От, новорічні ялинки деякі ресторани ще винесли. Ну, правда, ялинки виглядають вже так. Ну, як виглядають? Виглядають, ніби їм прийшов вже кінець. Насправді їм вже і прийшов кінець. А ми вийдемо зараз на площу ринку. Трамвай. Так, так, я бачив, що ти помахала. Молодець. Йдемо далі. Трамвай. Не знаю, завжди мені подобалися трамваї. Як вид транспорту мається на увазі. П'яна вишня тут, чим ближче до вечора, тим більше клієнтів стає біля п'яної вишні. В цьому, звичайно, нічого дивного нема. А вже біля Діани запрацьовує літній майданчик. Ще один трамвай їде. А ми йдемо. Чому як тільки ми йдемо, площий ринок їздять автомобілі? Це неправильно.
А, видно велику групу туристів з-за кордону. Я думаю, ви самі розумієте, як легко здогадатися, що це туристи з-за кордону, а не з України. Ну, всі вуличні музиканти повертаються на свої звиклі місця. Класс, Арен. Велична, центральна. До речі, мені Львівська площа ринок, напевно, одна з найгарніших з тих площ ринок, де я був, хоча я був на площі ринок в різних країнах навіть. А і там Домініканський собор, зараз ми прийдемо туди. Буває, бачите, люди кидаються під ноги, тому треба уважно провести відеозйомочку. Площа музейна. Сьогодні вже заповнена. Тераса в Львівській майстерні шоколаду. Не в Львівській майстерні шоколаду, а в свічковій майстерні. А ми йдемо за капелок Маркіана Івашишина. Так само вихід до дзиги.